У меморіальному будинку музею Дмитра Яворницького відбулася інтелектуальна битва дніпровських школярів. Діти складали інтерактивну мапу нашого міста з новими назвами вулиць та проспектів. Саме так фахівці вирішили продовжити справу академіка Яворницького, який був ініціатором топонімічної реформи та наполягав на увічненні в нашому краї імен видатних українців. Горщик, так. Да. Все, вроді? Так, от це точно Вінчика. 12 вірних відповідей з 12. Пізнати артефакти за описанням, вгадати на старовинних фотографіях куточки сучасного міста, встановити, де саме знято відео – такі завдання вигадали історики для школярів. Фахівці підібрали 30 нових топонімів у Соборному районі, пов'язаних з іменами вчених, архітекторів, письменників, гетьманів. Вважають, це допоможе учням не просто вивчити нові назви, а й усвідомити, навіщо було перейменування. Ось, наприклад, є вулиця у нас тепер Павла Нірінберга, та ще біля цирку, вона була Баумана, здається. І це дійсно людина, яка будувала цирк, яка будувала літній театр. Так само ось у нас вулиця Шаумяна, що біля башт, нині буде вулиця архітектора Дольника. Це та людина, яка і зробила символ сучасного Дніпра – башти-близнюки. Це вже традиція для Дніпропетровського історичного музею відходити від пасивного слухання екскурсовода, розповідає директор. Вважає, саме за альтернативними методами спілкування між фахівцями та відвідувачами майбутнє музейної справи. Ігрові моменти, квести, інтерактиви, пошукові моменти, коли дитина, відвідувач, активно бере участь в процесі. Тоді він і запам'ятовує той матеріал, який ми хочемо до нього донести. Хто заснував ботанічний сад, скільки назв мав головний проспект міста, яке ім'я останнього лоцмана? На всі ці питання відповіді знайшлися не одразу. Підказки дорослих були спрямовані на розвиток логічного та аналітичного мислення учнів. Не забули історики й про емоції, які відчувають всі, хто доторкається до аутентичних речей з архівів. Я змогла підтримати артефакти, яким близько 5000 років. Мені подобалось угадувати українських писателів по отривкам із їх произведень. Найбільше мені сподобалось розповідь про споруди, які зробив Нюрнберг, Дольник та Старов. Автори ідеї обіцяють, що інтерактивна командна гра про нові назви вулиць зможе мандрувати по школах міста. Тож знання йдуть до тих, хто прагне вивчати історію рідного краю. Наталя Зборець, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.